Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому матчі «Тал» команди. Дізнаємось незабаром, чим завершиться атака команди. Пщук виконує передачу. На правий фланг. Стень не забиває, там стійка. На Андрія Кубрака той б'є з-під суперника Саламаха перед собою. Контрнаступ. Не проходить поки що цей контрнаступ. Заборився Севрук з ударом, а тому і суперники відбивають м'яч прямо на ногу Олега Стенюя, і той відзначається 1-0. Олег Стень чудово реалізовує свій шанс. Виконувати цю передачу, але тут уже Олег Стень. Він біжить за своїм дублем, пробиває лівою ногою до центрального кола. Атака лівим флангом. Стень відкривається, Севрукський. Помиляється через пасу. Стень обіграв суперника. Стень іде далі. Притримала його за руку, пробив у ближній кут і здобув кутовий удар. Це центр поля Саламаха. Ось чудово зараз вільний коридор виконав передачу Колісніченко з доска. Пас у центр. Бракує сьогодні Андрія Задорожного. Горощук, вихід 2-1, Юрій Горощук. Передача у центр, не надто вдал. Контратака Black Tornvision. Кубрак, пас. Ференс Юрій не за... Black Tornvision поки що не може м'яч у суперника відібрати. Стень помиляється під тиском Кубрак. Власюк б'є, забиває 2-0. Чудова атака, нервує Ференс. Рисовцерв. Контратака. Стень. Втікає від атаки суперника. Стень з носка у дальній. Повертаємо з великим задоволенням до перебігу подій. Заключної залізти команди Black Tornvision, що не менше повернути інтригу. Олега Ламан, тренер Салатово-Білих. Удар 3-0. Григорач відзначається дуже стрімко на 21-й хвилині. Прекрасне завершення цієї комбінації. За межі бокової лінії. Удар середньої дистанції, доволі не Саламаха. Б'є воно Сергію Брановському, вихід на постійні ворота, це гол! Ну і, власне, зараз Брановський. Ну і, власне, жовта картка для інших. Назар Войтик розібрав, що як до чого. Арбітри фіксують гол і вулиметровий удар. Андрій Борищак його реалізував, як буде з Кубраком, гол! Браво, 3-1. Ну і зараз повертається четвертий польовий Олег Колісніченко. Намагається бути по максимуму корисним. Брановський розвернувся. Брановський пас виконав. Кубрак не забив Стень. Кубку Інтертото та Ліги Європи. То є турніри. Це турнір. Стень робить забігання вперед. Ось по своїй манері Олег Стень. Бомбардирів інтерес оформлює дубль. Браво! Вдало підключається Олег, збільшує перевагу. Котре. Не перекинув голкіпера, але був дуже близьким до успіху. Атакує Совцар правим флангом. Є можливість прострілити і забити. Однак є у свою гру. Гравці клубу Совцар. Передача на правий фланг. Хороша можливість забити у цьому епізоді. Не втілюється, але тим не менш від правильного кола. Передача на Андрія Кубрака. Той завдає удару, отак не забиває. Програв раш удвох. Прагнули відібрати кулю суперника. Хороша робота із м'ячем. Пусті ворота, Олег Стень. Пробиває доволі підступно і ледь не забиває. Кубок у надії між командами знищував. Щабля. Турнірка. Ті самі умови. Останній з м'ячем виконує передачу на Колісніченка. Загубили Григороша. Пусті ворота, однак там Ференстейн оформлює хет-трик. Браво. Олег сьогодні на куражі.
бути разом із нами.